yakın oluyor başta. Почему проезжал вот этот здоровый Николаевский? Народу зараз. От мені здається, що на озері він ніскільки злякався, скільки там, блін, як в цьому конзерва. Стільки людей було. Я сподівався, що вода така. Ні, то я думаю, що він через те, що я дуже різко засовував тут. Знаєш. Бо я коли потрохи його засовував, ножками так, ну він не
хотів, а потім кричав more, more. А потім, коли тато взяв more, тато взяв і засунув. Там, де ви колись в озері купалися, що ми там ночували гори. Тобто він там не хотів вилазити, ти пам'ятаєш, що ти його виніс на берег, а він назад? Там було люкс, там взагалі нікого не було.
важко для того, хто не вміє. Але я маю на увазі, що не важко орієнтуватися. Квадратні, ну. Мені цікаво, якби ти пала. Я б хотіла подивитися, як ти пала на таблиці. До речі, коли заради приколу можна буде попробувати? Перший там, чи руля по-друге, там ж всі дороги ось такі, ось такі. Так, так. Бачите, що з ним робиться, і сюди на північ так само.
лайнер стоїть там. Ага. Як будинок. Це точно круз-лайнер? Так. Реально, як будинок сидить, такий квартал. Так, так. Мені це... Розуміє така, в нього підводна частина. Go. Андрій, кусь на вас питає, чи ні? Ні. Чому кусь? Кусь розе пальці. Смачно? Розе пальці. Не остатки. Все остатки. Там Audi справа. Там десь Mercedes, так само і BMW. Аурус там далі пізніше. Бісо це якось мультика. Так, я бачу. Бус той на другому поверсі. А цікаво, чи він сучасний, чи він так просто зроблений? Мені здається, що це старий. Хіпі. Так, щось під хіппі. Маленький червоний фонтан. В першому поверсі. Ну, такий. Маленький. Якийсь смішний. Mail truck. Маленький, але дивися, що там. Це дверний. Вже так відсилити далі. Що там? Тут ти трохи вдома. Ну. Відчувається трохи вдома. Вже відчувається вдома. Твої рідні нью-йоркери, бач, ока тішиться. 5 секунд і зразу і... My shoes, my car. My shoes, my car.
Макусю тихо. А як він тебе, коли ми виїхали, каже, о май гад. Я вже йому татові казала, зауважили, як він цього разу якось ми на Дніпром їхали, він на пустовка приїду, хнихав щось там, а це цього разу. Йому цікавіше стає все, знаєш. Все стає цікавіше розглядатися. Пам'ятаєш, коли він казав це? What sound does a chicken make? Десь набрався вражень, трохи стресанув через воду. Та й через цих людей, я думаю, ми всі стресанули трохи спочатку. Ми б ніби зайшли на чужу вечірку туди. Читає, пише Unlimited Man is 50, я думаю. Я читаю Unlimited Я не помню, я не помню.
взагалі світ чи ну то вже нема таких обмежень. Ці промислові площадки нормально зробили. Так? Ну так, вже нема. Пам'ятаєш, як ми летіли в Австрію, типу, які там перевірки, чи тебе маска така, чи така, чи ковідні сертифікати є, щоб дві перевірки було, а зараз. Ну там ми з Маркусом ще прилітали, то мали поки, ну, мати ті на ковід, що. Пам'ятаєш, як ми їздили робити цей. Куди ми їздили? Це десь тут ми, по-моєму, перебувалися. Ні, навпаки, в Україні, пам'ятаєш, ми коли горіли. А, ну, Чорткові ми були. Чорткові були, чи був жістяк, пам'ятаєш, то. Я згадав туди, сюди, то. Так, це було. О, Трамп Тауер. Та дуські файні. Те, що я хотіла казати тобі, є Trump Tower. Кузику, що ти думаєш про Трампа? Це п'ята година? Адміністрацію через цей палестинський конфлікт, типу, через те, що Ізраїль типу, та, хоче Рафу вигнати звідти, ну, взагалі цієї території смує вигнати цей Хамас. То я думаю, що тут. Але головне парадокс в тому, що Хамас офіційно на офіційних виборах виграє. Ну, тобто люди там на тих територіях підтримують Хамас. Якби Хамас не робив те, що вони робили 7 жовтня, типу ніхто б зараз не говорив про ніякий геноцид, типу, що там розказують геноцид. Ну, звичайно, люди страждають. Звичайно, це війна. А хто це почав? З якої причини? Вони, ну, тобто це спеціально, щоб підняти свої акції. Типу. Для мене це велика жалоба. Хтось навіть казав, що Іран був шокований, хоч він і є головним спонсором Хамасу, але Іран був шокований, що вони навіть не поставили Іран до відома. Не Іран перших пару тижнів не знав, як реагувати, що робити. А тепер як повернули? Типу, тепер повернули, що ізраїльцям. Тільки в книжках і якісь думки слухав про те, що в американських університетах занадто лівацька ідеологія, типу, серед професорів, яку вони прищеплюють студентам. А тепер дивлюся за цими протестами, я розумію, що це так і так. Ліваки конкретні. Я думаю, що наш Маркус ще прийде, буде нам розказувати, як це класно точно жити при комунізмі. Тато, я цього не хочу, тато. Там так нормально буде, ну, голови наливати всяке. Ну, я то і кажу, що. Може, в Україну відправити вчитися, тато, поки він не устаканиться. Ні, ну реально, він потім буде, як ці наші друзі, ходити розказувати. Так, так. Що вони занадто багато заробляють, їм дуже незручно. Дякую.